дуже подобається. Хлопці мене дуже добре сприйняли. Я з багатьма працював раніше, там зустрічався в Ворслі. Раніше грав в Ворслі, в українській прем'єр-лізі, грав в U21, в U19, виходив на заміну і в вищій лізі. Тому дуже зараз подобається, набираю кондиції, тому що трішки 2 місяці пропустив. І зараз потихеньку, маленькими шажками йду вперед. Я приїхав в клуб, мені повідомили в Ворслі, що я не потрапив на збори. З першою командою я хотів прогресувати, грати вже, як сказати, ну, з мужиками, щоб окріпнути. І я хочу продовжувати грати тільки на вищому рівні, щоб не в U19. І зізвонився з агентом, він знайшов такий варіант, я тільки був за. Хотів прогресувати, а Карабас – це ця команда, яка ставить найвищі цілі, хоче попасти в українську прем'єр-лігу, тому я був тільки 2 роками за. Знав тільки, ну, не працював з ним, тільки бачив, як він тренував Маріуполь, Чорноморець. Мені дуже подобається, як він виспітує молодих гравців, тому мені і зараз тренувальний процес дуже подобається, набираю з кожним днем. Звичайно, я як був маленький, я слідкував за футболом в Україні і пам'ятаю, як ви ще грали в українській прем'єр-лізі, тоді ще й називалась прем'єр-ліга, тому слідкував, звичайно, мені, як сказати, не було відомо, що пропав на деякий час, я думав, що вони грають в першій, другій лізі, але так, я тільки що дізнався, що зовсім клуба не було, тому знаю. Я хочу і буду тільки допомагати, хочу, щоб Карабас процвітав і футбол у Кривому Розі тільки для болівальників, щоб, ну, хочу, щоб болівальники отримали задоволення від футболу у Кривому Розі. Тільки Карабас, тільки перемога.